Радянська пропаганда переконала весь світ, що ГУЛАГ – це ідеальна м'ясорубка, що там лише безслідно зникали і вмирали. Але це абсолютна брехня. У 53-му році ця машина смерті зламалася, і цей злам Москва досі намагається тримати під грифом цілком таємно. І зламали її саме українці. Коли в табори смерті завезли етапи з вояками української повстанської армії, замість покірних рабів імперія отримала професійну, загартовану в боях армію прямо всередині колючого дроту. Сьогодні ми розкриємо засекречені архіви, як українці ліквідували кримінал, підняли безпрецедентні повстання і змусили Радянський Союз назавжди закрити проєкт під назвою ГУЛАГ. Щоб повною мірою усвідомити масштаб того, що зробили українські повстанці, треба зруйнувати базовий міф про радянські табори. ГУЛАГ ніколи не був просто в'язницею для ізоляції злочинців. Це була гігантська, ретельно продумана економічна імперія, побудована на кістках. Держава в державі зі своєю логістикою, заводами і космічним бюджетом. Мільйони людей заганяли в крижану пустелю Колими, болота Воркути та випалені степи Казахстану не просто так. Їх перетворювали буквально на безкоштовний ресурс. Вони мали голими руками добувати вугілля, намивати золото для партії, валити ліс і видобувати уран для радянської ядерної бомби. Сталінська індустріалізація, якою так буквально пишається російська пропаганда, була цілком і повністю оплачена мільйонами життів табірників. Вижити там вважалося статистичною похибкою. Температура мінус 40, мізерна пайка хліба в 300 грамів за 14 годин каторжної праці, цинга і повна безправність. Люди перетворювалися на табірний пил буквально за лічені місяці. Але тут виникає головне питання, яке ставить у глухий кут багатьох дослідників. Чому ця система працювала так безвідмовно цілими десятиліттями? Як кілька тисяч охоронців могли контролювати мільйонну армію рабів? Чому ці люди, маючи в руках важкі кайла і залізні лопати, масово не піднімали бунтів і не розносили ці табори буквально на друзки? Секрет полягав у геніальній і абсолютно людожерській психологічній технології НКВС. Система трималася не на кулеметах на вишках, вона трималася на тотальному тваринному страху і штучному розколі всередині самих бараків. Адміністрація таборів, усі ці начальники, майори і наглядачі в теплих кожухах майже ніколи не бруднили руки самі. Вони делегували насильство тим, хто робив це буквально із задоволенням. Для щоденного терору режим використовував так званих блатних. Це були звичайнісінькі кримінальники, серійні вбивці, злодії, рецидивісти, грабіжники. За радянською класифікацією, парадоксально, вони вважалися соціально близьким елементом. Вони ж бо просто оступилися. А от хто був справжнім ворогом, так це політичні в'язні за 58 статтею. Професори, вчителі, священники, студенти – всі ті, хто мав інтелект і міг думати. НКВС свідомо давало криміналітету абсолютну необмежену владу над політичним. Блатні майже не працювали на лісоповалах. За них денну норму виконували інтелігенти. Кримінальники відбирали в політичних найкращу їжу, вилучали посилки з дому, знімали теплий одяг прямо на морозі. Вони могли безкарно програти людину в карти або вбити просто буквально заради розваги. Охорона на це завжди закривала очі, адже блатні виконували роль безкоштовних наглядачів-садистів. Будь-який спротив одинаків майже миттєво карався смертю. Система інформаторів, так би мовити, стукачів, була настільки щільною, що кожен боявся власної тіні. В'язні були розрізнені, налякані, виснажені голодом. Вони не довіряли одне одному, бо сусід по нарах міг легко виявитися агентом оперчастини. На цьому тотальному контролі, помноженому на терор криміналітету, тримався весь сталінський ГУЛАГ. Система здавалася монолітною і буквально непереможною.
Адміністрація спокійно спала в кабінетах, бо математично прорахувала. Ці залякані раби ніколи не об'єднаються. Протести неможливі. Але ця ідеальна схема мала одну фатальну ваду. Вона була розрахована на радянських громадян, які вже пройшли через м'ясорубку терору 37-го року і звикли мовчати. Наприкінці 40-х років, коли у двері бараків почали стукати прикладами конвоїри, нових етапів правила гри були приречені на знищення. Гулаг просто не підозрював, якого ворога він закрив у власній клітці. Щоб дане відео змогло побачити якомога більша кількість українців, поставте вподобайку цьому етеру. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також ставайте співавторами кожного наступного випуску, ставайте спонсором контурів історії через YouTube, або у вас тут є QR-коди, також в описі даного відео є посилання, де можна зробити одноразовий донат на Монобанку, Приват, таким чином підтримати мене як автора і випуск нових відео на даному каналі. Велика вдячність всім тим, хто регулярно підтримує, допомагає каналу жити, існувати та розвиватися. Починаючи з 1948 року, система ГУЛАГу зазнає тектонічних змін. Сталінський режим вирішує ізолювати найнебезпечніших політичних ворогів від звичайної маси в'язнів. Так створюються, так би мовити, особлаги, особливі табори зі спеціальним максимально жорстоким режимом. Їхні назви звучать як вирок: Степанлаг, Горлаг, Речлаг. Сюди зганяють тих, кого імперія боїться найбільше. В'язням тут заборонялося мати імена. На їхньому одязі, на спині, коліні та шапці були нашиті особисті номери. І саме в ці особлаги починають масово прибувати ешелони із Західної України. Це наслідки операції «Захід» та масштабних зачисток українського підпілля. У товарних вагонах, у нелюдських буквально умовах на північ везли не просто політичних дисидентів чи налякану інтелігенцію. У ці табори привезли загартованих у боях вояків Української повстанської армії, членів ОУН, зв'язкових та керівників підпільних мереж. Це були люди абсолютно іншого формату. Вони дивилися в очі смерті в карпатських лісах, мали реальний бойовий досвід проти двох найсильніших тоталітарних машин світу – нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Вони вміли поводитися зі зброєю, досконало знали правила конспірації, а найголовніше – мали залізну військову дисципліну та ідеологічну мотивацію. Для них етап у Сибір чи Казахстан не був кінцем боротьби. Вони сприймали ГУЛАГ просто як новий фронт для себе. Коли ці ешелони розвантажували в таборах, місцевий криміналітет, так би мовити, блатні, які роками тримали в страху всю зону, потирали руки. Вони очікували побачити чергову партію безвольних фраєрів, у яких можна відібрати пайку хліба, теплі речі та змусити працювати за себе. Але зіткнення цих двох світів закінчилося тим, чого радянська каральна система ще ніколи не бачила. Перші ж спроби кримінальників наїхати, так би мовити, на новоприбулих українців наразилися на миттєву, згуртовану і надзвичайно жорстоку відсіч. Вояки УПА не розбиралися по одному. Якщо блатні чіпали когось із їхніх побратимів, у відповідь піднімався весь барак. Замість страху і покірності криміналітет зустрічався з холоднокровною і розрахованою силою. Українці швидко пояснили місцевим авторитетам, що правила змінилися. Відтепер кожен їсть свою пайку і кожен працює сам за себе. Проте українські лідери в таборах чудово розуміли, відкриті бійки з криміналом – це лише тактика. Стратегія полягала в іншому. Щоб боротися з адміністрацією табору, з охороною і буквально самою системою, потрібно було спочатку повністю ліквідувати внутрішню пухлину, мережу табірних інформаторів, так званих стукачів та лояльних до адміністрації кримінальників. Поки адміністрація мала очі та вуха всередині бараків, будь-який бунт був буквально приречений на провал ще до його початку.
І тоді українці розгортають у таборах те, що вміли робити найкраще глибоко законспіровану підпільну мережу. Фактично, вони відтворюють структуру Служби безпеки ОУН просто всередині колючого дроту. Мережа будувалася за системою п'ятірок або трійок. Це класичний підпільний формат, де кожен рядовий бойовик знає лише кількох своїх безпосередніх побратимів і командира ланки. Ніхто не знав керівників вищого рівня. Це робилося для того, щоб у разі провалу чи жорстоких тортур в ізоляторі жоден в'язень фізично не міг здати всю мережу. Почалася справжня нічна війна, яку пізніше в табірному фольклорі назвуть Рубилівкою. Адміністрація таборів була шокована. Кожного ранку наглядачі знаходили в бараках або за робочими зонами тіла найбільш активних інформаторів та кримінальних авторитетів, які співпрацювали з керівництвом. Українське підпілля діяло тихо, безжально і методично. Зброєю ставало абсолютно все: саморобні заточки з металобрухту, цвяхи, металеві прути, сховані на виробництві. Вироки табірної служби безпеки виконувалися блискавично. Списки тих, хто працює на адміністрацію, вираховувалися через складні схеми аналізу. Підпільники спостерігали, кого найчастіше викликають на допити, і хто після цього повертається в барак з додатковою пайкою чи кращими умовами. Цей нічний терор мав колосальний психологічний ефект. Паніка серед криміналітету досягла такого масштабу, що блатні, які ще вчора відчували себе господарями життя, почали масово істерити. Вони кидалися на вахту, стукали у ворота і зі сльозами благали охорону перевести їх у карцери, під замок або в інші, більш безпечні зони. Вони просто відмовлялися виходити на роботу в шахти чи на лісоповал, бо знали, там, поза полем зору вишок, їх гарантовано дістане каральна рука українського підпілля. Вони відкрито говорили начальникам таборів: ми з бандерівцями працювати не підемо, вони нас переріжуть. Буквально за кілька місяців таких систематичних дій баланс сил у системі особлагів перевернувся з ніг на голову. Адміністрація таборів раптом зрозуміла, що повністю осліпла і оглухла. Їхня агентурна мережа, яка будувалася роками, була знищена під корінь. Охоронці більше не знали, про що говорять в'язні, що вони планують і які настрої панують у бараках. Тепер зону фактично контролювали оунівці. Вони встановили свій жорсткий, але справедливий порядок. Були суворо заборонені крадіжки та знущання над слабшими. Цікаво, що українці дуже швидко згуртували навколо себе політичних в'язнів інших національностей. До них почали приєднуватися лісові брати з Литви та Латвії, польські партизани з армії Крайової, грузини, чеченці і навіть російські дисиденти. Українське ядро стало магнітом для всіх, хто ненавидів радянську владу. І з розрізненого, наляканого натовпу змучених рабів утворилася єдина багатонаціональна підпільна армія. Вони розробили систему зв'язку між різними табірними пунктами, налагодили виробництво холодної зброї і почали готуватися до наступного вирішального етапу. Кримінал був переможений. Настала черга вдарити по самій імперії. ГУЛАГ наблизився до точки свого неповернення. Навесні 53-го року імперія здригнулася. Помер Сталін. По всьому ГУЛАГу пронеслася хвиля надії. В'язні чекали своєї свободи. Але Лаврентій Берія оголошує амністію, яка стає плювком в обличчя. На волю масово випускають понад 1 мільйон кримінальників. Крадіїв, убивць, гвалтівників. А політичних за 58 статтею залишають гнити в таборах. Це стало точкою кипіння. Адміністрація особлагів відчувала, що ситуація виходить з-під контролю і вирішила діяти на випередження. Втопити будь-які думки про бунт у крові. У Горлазі, це Норильськ, охорона починає розстрілювати в'язнів просто заради розваги. Автоматні черги з вишок по людях, які просто стояли в зоні.
Але замість тваринного страху, на який розраховував НКВС, табір вибухнув. У травні 53-го Норильськ зупинився. 16 тисяч в'язнів одночасно відмовилися виходити на роботу. Це не був хаотичний бунт з вилами, який охорона могла б легко подавити кулеметами. Це був ідеально спланований, ненасильницький, але абсолютно нищівний для економіки страйк. Одним із головних організаторів повстання став, як не дивно, українець Євген Грицяк. Вояк УПА, який перетворив натовп на дисципліновану структуру. В'язні вигнали з зони всю адміністрацію і підняли над бараками чорні прапори з червоними смугами на знак жалоби за вбитими побратимами. Вони вимагали приїзду комісії з Москви, перегляду справ і зняття номерів з одягу. Радянська машина завмерла, вона не знала, як реагувати на рабів, які вимагають прав і при цьому не дають приводу для негайного розстрілу. Москва вирішує проблему в традиційному для неї ресурсі – ізолювати лідерів. Найбільш непокірних українців з різних таборів, так званих бунтарів, починають етапувати вглиб Казахстану. У саме пекло ГУЛАГу, Степанлаг, селище Кенгір. На той момент там утримували понад 5 тисяч політичних в'язнів, більшість з яких складали українські повстанці, а також жінки, зв'язкові УПА, дружини репресованих, дисиденти. Адміністрація Степанлагу вирішила зіграти на випередження і застосувати стару перевірену тактику. Вони завозять у політичну зону понад 600 відморожених кримінальників-рецидивістів. Задум керівництва табору був абсолютно диявольським. Криміналітет мав влаштувати криваву різанину, зґвалтувати жінок у сусідній зоні і фізично знищити українські активи. А охорона просто списала б це на якісь там звичайнісінькі внутрішні конфлікти. Але чекісти критично прорахувалися. Вони не зрозуміли, що привезли кримінал не до жертв, а до структурованої бойової організації. Тієї ж буквально ночі, коли блатні спробували почати терор, Українська служба безпеки табору завдала удару на випередження. Рецидивістів, які роками тримали в страху інші табори, забили арматурою і виштовхали з бараків на плац. Кримінальний авторитет був зламаний за одну ніч. Замість різанини українські лідери поставили кримінальникам ультиматум. Або ви підкоряєтеся нашим правилам, або звідси вас винесуть. І бандити, усвідомивши силу, приєдналися до політичних. Точкою неповернення в Кенгірі стало 18 травня 1954 року. Охорона, скаженіючи від втрати контролю, відкриває вогонь з автоматів по колоні в'язнів. Кілька людей гине на місці, десятки поранень. І тоді Кенгір вибухнув по-справжньому. Тисячі людей, озброєні ломами, трубами і камінням, кинулися на вишки. Охорона, побачивши цю лавину люті, просто покидала зброю і втекла за зовнішній периметр. Наступної миті в'язні зробили те, за що в ГУЛАГу розстрілювали на місці. Вони пробили гігантські діри в мурі, який розділяв чоловічу та жіночу зони. Чоловіки та жінки, багато з яких сиділи роками поруч, але ніколи не бачили одне одного, кинулися в обійми. Вперше за буквально десятиліття ці люди відчули себе не номерами на фуфайках, а вільними свобідними людьми. Так почалися 40 днів Кенгірської республіки. 40 днів абсолютної незалежності, клаптика землі посеред радянського концтабору. Адміністрація благала їх здатися, обіцяла амністії, але в'язні розуміли, вірити НКВС не можна. Вони забарикадували всі входи до свого табору, виставили власні дозори і почали готуватися до оборони. Те, як українці організували життя в оточеному Кенгірі, досі вивчають історики. Це була не просто анархія, це була повноцінна держава з військовою дисципліною. Вони обирали свій комітет самоврядування.
Духовним лідером повстання став видатний діяч ОУН Михайло Сорока, який створив підпільний хор і підтримував моральний дух. У таборі запрацювали власні майстерні. Зі шматків металу, ресор і труб в'язні масово виготовляли піки, ножі та саморобні гранати, наповнені склом і хімікатами з табірної лабораторії. Але найвражаючим був їхній інформаційний фронт. Інженери, які сиділи в таборі, змогли зібрати з крадених медичних приладів та деталей від трактора повноцінний радіопередавач. З серця Гулагу, азбукою Морзе, вони передавали в ефір повідомлення: «Врятуйте нас! Нас убивають! Ми вимагаємо міжнародної комісії». Щоб прорвати інформаційну блокаду і донести правду до вільних поселень навколо табору, українці конструювали величезних повітряних зміїв. До них прив'язували пачки листівок із закликами не вірити радянській пропаганді. Спрацьовував хитро-мудрий механізм. Коли змій піднімався високо в небо, спеціальний гніт перепалював нитку, і тисячі листівок буквально розліталися на десятки кілометрів навколо табору. Охорона була змушена ганятися за цими зміями на конях та автомобілях. Але Кінгір був не лише про військову організацію, він був про абсолютну перемогу життя над смертю. У ці 40 днів ізоляції, знаючи, що кільце радянських військ навколо табору буквально щодня стискається, люди продовжували жити. Підпільні священики прямо в бараках вінчали десятки пар. Хлопці та дівчата, які роками спілкувалися лише таємними записками, перекинутими через холодний мур, нарешті могли бути разом. Жінки вишивали на грубих табірних сорочках український орнамент, витягуючи кольорові нитки з лахміть. По вечорах у забарикадованому таборі, оточеному кулеметниками МДБ, лунав багатоголосий український хор. Співали гімн повстанців «Зродились ми великої години». Вони розуміли, що шансів вижити майже в них немає, що Москва ніколи не пробачить їм такого приниження і такої свободи. Але ці 40 днів вільного життя для них вартували більше, ніж роки повільного гниття в шахтах. Кенгірська республіка довела, імперію можна зламати навіть зсередини. І імперія, злякавшись цієї сили, почала стягувати до табору регулярні війська і танки Т-34. Наближався фінальний штурм. Москва зрозуміла, якщо чутки про вільну Кенгірську республіку вийдуть за межі Казахстану, вибухне весь ГУЛАГ. А це мільйони людей. Будь-які переговори з боку адміністрації були лише димовою завісою. Вище керівництво МВС СРСР таємно стягувало до селища регулярні війська. Вперше в історії Радянського Союзу для придушення бунту у в'язниці вирішили застосувати важку бронетехніку. Операція знищення почалася на світанку 26 червня 1954 року. О 4 ранку, коли табір спав, тишу розірвав рев моторів. У небо злетіли сигнальні ракети. Радянські танки Т-34, які буквально ті самі, які ще нещодавно пропаганда гордо називала зброєю перемоги, тепер на повній швидкості пробили цегляні мури концтабору і ввірвалися на територію сплячих бараків. За танками йшли понад 1500 озброєних до зубів солдатів внутрішніх військ зі службовими собаками. Почалося методичне, нелюдське побоїще. Те, що відбувалося далі, радянські архіви приховували десятиліттями. Танки не просто лякали, вони чавили людей буквально наживо. Вони навмисно наїжджали на бараки, руйнуючи їх разом із тими, хто був всередині них. Собаки рвали поранених, але в'язні Кенгіру не стали на коліна. Українські повстанці, маючи на руках лише саморобні піки, каміння та скляні гранати з хімікатами, кидалися на броню. Найстрашніший і водночас буквально найвеличніший епізод цієї, на жаль, трагедії стався біля жіночих бараків.
Коли танки рушили на беззбройних, українські жінки та дівчата, ті самі зв'язкові УПА, які ще вчора вінчалися і співали пісень, вийшли на зустріч бронемашинам. Вони взялися за руки, утворивши живий ланцюг, і одягнули свої вишиті сорочки, які берегли для особливого дня. Вони були впевнені, радянські офіцери не віддадуть наказ давити гусеницями беззбройних жінок. Але вони помилялися. Танки не зупинилися. Живий ланцюг із сотень жінок був буквально вкатаний у крижану казахську землю. Радянська машина не мала жалю. Чоловіки, бачачи, як гинуть їхні дружини та сестри, з голими руками кидалися під гусениці, намагаючись підірвати техніку. Бійня тривала кілька годин. Кенгір потонув у крові. За неофіційними даними свідків, того ранку загинуло понад 700 людей, хоча радянські звіти цинічно зменшили цю цифру в десятки разів. Здавалося б, це тотальна поразка. Повстання втоплене в крові. Лідерів розстріляли або відправили в криті тюрми, режим переміг. Але історична реальність працює зовсім інакше. Кенгір, Норильськ та Воркута стали смертельним вироком для всієї системи ГУЛАГу. Чому ж? Відповідь лежить в економіці. Новина про те, що українці змогли організувати таке масштабне повстання і тримати оборону 40 днів, миттєво розлетілося по всіх таборах неосяжної імперії. Міф про непереможність НКВС був знищений назавжди. В'язні зрозуміли головне – вони мають силу. По всьому Радянському Союзу почалися масові страйки. Люди масово відмовлялися спускатися в шахти і валити ліс. Економіка рабської праці, яка десятиліттями безкоштовно годувала Москву, завалилася за один рік. ГУЛАГ різко став збитковим. Утримувати мільйони озлоблених, згуртованих людей, які більше не боялися смерті, стало небезпечно і надто дорого для радянського бюджету. Охоронці панічно вимагали надбавок за свій ризик. Керівники таборів боялися власних тіней. Імперія усвідомила, якщо не розпустити ці табори зараз, завтра ці мільйони зметуть саму Москву. Саме цей жах перед організованим українським підпіллям, а не раптова, так би мовити, доброта Микити Хрущова чи так звана відлига змусив радянське керівництво почати масову реабілітацію. У 54-му і 55-му роках ворота таборів почали відкриватися. Сотні тисяч політичних в'язнів масово виходили на волю. Українські вояки УПА, яких привезли в Сибір та Казахстан, помирати і ставати табірним пилом, не просто вижили. Вони знищили найстрашнішу репресивну машину всього ХХ століття зсередини. Вони довели світові, система, побудована на абсолютному страху, неминуче впаде в ту саму секунду, коли люди перестають її боятися. Історія Кенгіру, Норильська та Воркути – це не просто сторінка з підручника. Це наша психологічна зброя сьогодні. Десятиліття імперія намагалася нав'язати нам комплекс меншовартості. Вони ліпили з українців образ вічних мучеників, покірних селян або кумедних персонажів у шароварах, які здатні лише співати сумних пісень і терпіти знущання. Але правда, яку вони так ретельно ховали в секретних архівах КДБ, абсолютно інша. Коли українці потрапили в найстрашніші, найекстремальніші умови, які тільки могли створити тоталітарна машина, вони не зламалися. Вони згуртувалися, вони розірвали кримінал, який тероризував ГУЛАГ десятиліттями. Вони створили власну державу за колючим дротом, налагодили зв'язок, підняли повстання і змусили систему захлинутися власною кров'ю. Ми маємо пам'ятати, українці – це не нація жертв. Це нація термінаторів, які здатні зруйнувати будь-яку імперію зсередини, якщо їх загнати в кут. І цей ген непокори нікуди не зник і сьогодні. На цьому каналі ми продовжуємо руйнувати імперські міфи і повертати нашу справжню пам'ять. Нас тут вже понад 13 тисяч
однодумців, і ця спільнота зростає буквально щодня. Якщо це відео змусило вас, можливо, по-новому подивитися на нашу історію, прямо зараз натисніть лайк під цим відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього чомусь не зробили. Це найкращий сигнал для алгоритмів Ютубу, що цю правду варто побачити мільйонам. А в коментарях напишіть, який факт із життя Кенгірської республіки вразив вас найбільше. Саморобне радіо, боротьба жінок проти танків чи ліквідація кримінальних авторитетів. Я читаю всі ваші коментарі, тож давайте влаштуємо потужну дискусію. Щоб знаходити такі унікальні матеріали, аналізувати сотні сторінок архівів і випускати такі масштабні історичні розслідування, потрібен колосальний ресурс. Тому для тих, хто хоче стати частиною нашої команди і підтримати контури історії безпосередньо, я запустив багаторівневу програму спонсорства на Ютубі. Натиснувши кнопку під цим відео «Стати спонсором», ви не просто інвестуєте у створення нового україномовного контенту. Ви отримуєте круті бонуси. Для наших меценатів я розробив унікальні значки лояльності, які будуть виділяти вас у коментарях та на стрімах, щоб усі бачили, хто тримає наш інформаційний фронт. Це ви. Залежно від рівня спонсорства, ви також отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, залаштунків створення відео, закритих постів та можливості першими обирати теми для наступних розслідувань. Дякую кожному, хто вже є з нами. Вивчайте нашу історію, бо в ній захована інструкція до нашої перемоги. До зустрічі в нових випусках на контурах історії. Бережіть себе, побачимось і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.